Якщо ви придбали квартиру або робите ремонт, дослухайте це відео до кінця. Звукоізоляція підлоги в новобудовах є не менш важливішою, ніж звукоізоляція стін і стель. Існує такий стереотип, що звукоізоляцію підлоги ми робимо для сусіда знизу. Но маючи сотні клієнтів, можу вас запевнити, що сусіди знизу можуть так само шуміти, як і зверху чи збоку. І також сусіди знизу можуть постійно жалітися на вас і виносити вам мозги через ваш шум. Тому задумайтесь над цим питанням, щоб потім не жаліти.